Ляля працює на заводі більше 10 років. Робота непроста. З неї починається канат. Вона робить серцевини для тросів. Стежить, щоб нитки правильно заходили у станок. Усього їх 10. Якщо переплетуться, доведеться починати все спочатку. Страшненько, як-то так. Все крутиться, все вертиться. А потім привикла. От це моя робота. Це моє, от моє. Шпиталь прикордонників. Наразі тут лікується один боєць, поранений в зоні АТО. Інші вже одужали. Проте роботи більш ніж вистачає. Зараз сезонне ускладнення після грипу. Все нравится. Так, все нравится. Виздоравливаємо. Удачі. Олена управляє цілою клінікою терапії. Керують 4 відділеннями. Я так своє відділення настраиваю, всіх своїх сотрудників, і що на здесь наша життя. Вона рівно як дом, второй дом, наверное, не знаю, може для кого-то перший. Но работать с людьми и их при этом лечить не получится. Надо жить вместе с ними выздоравливать. Ірина – волонтер. Збирає речі, які потрібні бійцям у зоні АТО, і відвозить на передову. Все доставляє особисто. Каже, що це бадьорить солдатів. Мовляв, якщо вже жінка не побоялася приїхати, то і їм взагалі відступати не можна. Я для себе определила, що це мой путь на ближайшее время, після того, як я з'їздила один раз туди, перший раз. Вот. Тогда мы встретились с ребятами, которые были только после обстрела. Ну, в общем-то, для меня это было решающим. Все частіше жінки обирають професії, що вважались суто чоловічими. Проте виконують роботу дуже гарно, попри всі складнощі. Та при цьому залишаються ніжними та тендітними. Символічно, головний жіночий день збігається з першими кроками весни планетою. Адже жінки, як і весна, вродливі, ніжні і трішки вразливі, тому і потребують чоловічого кохання і надійного захисту. Перший міський вітає з 8 березня. Юрій Гальченко, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський. Зняв? Так, мені ще квіткове потрібно.